United Healthy Fame. Цей проект почався пару місяців тому, зразу на початку масштабної війни в Україні. До нас прийшла організація американська Pacific Engineering. Вони виробляють такі мобільні машини, які використовувалися для вакцинації під час ковіду. І також як такі кімнати, де приймали людей, робили вакцинацію. І коли почалась війна, вони хотіли якось допомогти Україні і знайшли нашу організацію United Help Ukraine і хотіли працювати з нами разом. Так, ця машина конкретно прямується до Харкова. Ми розуміємо і спілкуємося з Харківською адміністрацією, особливо адміністрацією області Харківської. В тих містах, де були ті міста, які були звільнені, лікарні в них потребують практично все. Тому що те, що ми чуємо, ці лікарні не мають нічого після окупації. Окупанти або пошкодили, або забрали, або просто знищили медичні прилади. Так само пошкоджені і внутрішні частини лікарень, то в принципі такі мобільні клініки зараз дуже потрібні в тих містах і місцях, де проходили бойові дії, там, де вони були вже, там, де були окупанти і де знищено дуже багато інфраструктури. Ідея застосування цієї автівки є мобільна амбулаторія, яка може виїжджати в населені пункти, які були зруйновані, коли немає іншого доступу для населення до медичної послуги. Така автівка може приїхати з медичним персоналом, оснащена мобільними та пересувними засобами, такими як УЗІ-апаратами, кардіографами та іншим, та можуть застосовуватися для телемедицини. Тобто лікарі в лікарнях у місті зможуть дистанційно приймати пацієнтів, яких буде там медсестра або один лікар проводити з ним потрібні тести. So with that we progressed and now we repurpose this unit, hopefully the first of many that can be used. Наша філософія полягає в тому, щоб попіклуватися про людей. Все почалося ще в березні 2020 року, коли я і віце-президент нашої компанії Декстер Майерс поставили собі запитання, а що ми можемо зробити, щоб допомогти у протистоянні COVID-19? Тоді ми створили цю платформу, яка послужила людям, і зараз ми можемо переробити її для потреб людей в Україні, яким необхідне медичне обслуговування. Ця автівка дозволяє зробити багато чого, у тому числі використовуватися для телемедицини. Це мобільна платформа. Все робиться задля турботи про людей. Слава Україні!